На дворі серпень, це значить, що до осені менше місяця, тож саме час збирати дітей до школи. Ми вирішили підрахувати, у скільки в середньому обійдуться такі збори, враховуючи не тільки величезну кількість шкільних канцтоварів, а й одяг. Звичайно ж, готуються до нового навчального року не тільки батьки, а й підприємці. Скоро 1 сентября, и наш магазин уже начал получать детскую школьную форму для девочек и мальчиков, также детскую подростковую обувь для девочек и мальчиков, спортивную обувь для физкультуры и занятий другими видами спорта. Тетяна каже, що в першу чергу ціна шкільної форми залежить від виробника. Наприклад, українська обійдеться дешевше, ніж турецька, а якість не завжди буде гіршою. Найбільший попит традиційно на костюми для хлопчиків. Щоб обути і одіти парня в цьому році з першого класу, можна рахувати на обув від 300-400 гривень, а на спортивну обув від 150-200 гривень, так як це отечественні виробники. Рубашечки, костюмы, наверное, тоже от 200 гривен. Вот, на спортивные костюмы гривен 300, можно уже купить хороший костюмчик. А от дівчаткам, крім костюма двійки, потрібно буде придбати спідничку, блузки, а також штани на зміну сарафану. Чтобы обуть девочку в этом школьном сезоне, то на туфельки, я думаю, тоже надо гривен 300, это будет тоже украинский производитель. А чтобы одеть девочку, то, конечно, школьная форма тут немножко дороже будет, но гривен 400 уже можем мы ее обуть. Ну а в блузке и с длинным, и с коротким рукавом это может быть и 150, и 180 гривен достаточно. Що стосується канцелярських товарів, то пунктів шкільних, так би мовити, дрібниць досить багато. А зважаючи на те, що коштують такі вироби недешево, більшість батьків намагаються купувати потроху і заздалегідь. Причому деякі батьки навіть з річною перспективою. Нам зараз 5 років, ми купуємо вже зарані. Как бы по деньгам, конечно, очень дорого. Канцелярия выходит почти 1500, если ее правильно купить. Костюмы дорогие сейчас по всем магазинам. Накладно сейчас. Лучше заранее, наверное, покупать по чуть-чуть, понемножку. Искать, где есть скидки в магазинах. Те, що канцтовари сьогодні батьки купують заздалегідь, підтверджують і продавці. Ми помітили, що батьки збирають діток достатньо раніше, ніж в июлі. Вони вже з июня закупають одежду, ну, в більшій степені канцелярію. І, видимо, для того, щоб якимось образом зекономити бюджет, або, може бути, розбити ці суми на школу на кілька частин. Тому що, якщо брати канцелярію, то тетраді зараз от 2 гривни 50 копеек і дороже. Фломастери, ручки, все залежить від производителя. Якщо це дорогі центропеновські, то фломастери стоять от 30 гривень, 60 і навіть 70 можна купити. Ну, якщо це Україна буде недорога, то там в пределах 15 гривень можна і вложитися. Ще одним способом зменшити вартість зборів до школи є онлайн-покупки. Подекуди таким чином можна зекономити до 30-50% магазинної вартості товару. Що ж, кожному з батьків хочеться, щоб перший раз перший клас був радісним для дитини, з красивим рюкзаком, з ручними черевичками і теплою формою. Ось і викручуються батьки, як можуть.